У квартирі, на дачі, на роботі і навіть у транспорті можна слухати радіо. І от ми можемо вже наблюдати звук в салоні нашого автомобіля. Інша річ, що зараз люди роблять це рідше, ніж раніше. Хоча саме радіо проклало дорогу більш популярному нині телебаченню. Були часи, громадяни не уявляли свого життя без радіо. З ним звіряли годинник, дізнавалися новини, слухали музику. Проте багатьох досі турбує питання, кому ж зрештою завдячувати появі радіо – росіянину Попову чи італійцю Марконі? За кордоном не рахують, що є Попов першим. Що таке рахують? Марконі або Герца. Тому що це перші основники саме електромагнітного поля і абсолютної передачі на відстані. Перша радіопередача взагалі-то була проведена в Америці в 1906 році. Це була передана музика. Музика з платівки. Це саме перша була радіопередача. Так чи інак, але День радіо вважається святом для працівників не лише радіомовлення, а й поштовиків, зв'язківців, а також всіх, хто слухає радіо вдома, на роботі або у транспорті. Світлана Русіна, Віктор Кривий для інформаційного випуску.